З Новим роком всіх вітаємо! Щастя, миру, злагоди бажаємо! Щедрого столу, теплої хати, хочеться сьогодні вам побажати. Заходьте, діти, вже пора нам свято починати! Yeah.
Так, дітки, ви праві. Все є, але немає головного героя. Але чую я, ось він до нас поспішає. По дорозі мало не впав. Сніговичку, ми дуже раді тебе бачити на нашому святі. А де ж дідусь Мороз? Дід Мороз приїхати не зміг, на останок псам простив. Наказав йому видати, то вирішив зачитати. Так, добре, зараз ми зачитаємо. А ти залишайся з нами на святі, будь ласка. Сідайте, будь ласка. Вітаю вас наступаючим новим роком. Та на свято в дитячий садок не зможу до вас приїхати. Маю багато справ. Але я поклав вам чарівний дзвіночок і чекаю на вас у себе в гостях. Дід Мороз. Дітки, поїдемо до дідуся Мороза? Так! Чарівний дзвіночок. А чарівний дзвіночок нам допоможе. Чарівний дзвоник у дзвени, на свято до Діда Мороза нас приводить. Yeah.
Сідай, добре, а ми далі поспішаємо. Далі будемо чіплувати. Чарівний дзвоник нам допоможе. Чарівний дзвоник подзвонить. Shalalalalala, my oh my.
Дідусю, хай. Thank you.
місто. Діти, погукаємо Діда Мороза до нас на свято. Погукаємо? Ну давайте, три-чотири. Дід Мороз! Дід Мороз! Щось він не йде, треба громче кричати. А снігавичок буде чеклувати, так? Дід Мороз! Дід Мороз! Дід Мороз! Добрий день, малята! Привіт! Привіт! Дід! Здравствуйте! Я вітаю нині всіх, і дорослих, і малих. Дід Мороз я добрий, біла борода. Мене ніс червоний та швидка хода. Завжди поспішаю цей святковий час, бо несу дарунки кожному із вас. Ну, малята, коло всі ставайте, хороводці, починайте. Письмы все на праздник, будем веселиться, да-да-да. Снежинки будем рубиться и пить песни, ля-ля-ля. Покажите свои ручки, будем хлопать. Ви такі молодці, і танцювати, і співати вмієте.
А я знаю, що ви дуже любите грати в сніжки, так? Так! Але на вулиці зовсім снігу немає. Зате у Діда Мороза є багато-багато сніжків. Ну що, пограємо в сніжки? Так! Ну тоді вставайте, Майя. Вставайте, дітки, будемо в сніжки. Поки не кидайте. Зараз чекайте. Бігати будете сюди. Домовились? Давай, зараз, давайте. Так, один за одним, так і стаємо. Зараз почекайте. Один за одним, стаємо. Один, два, три. Почали кидати. Давайте, Маря. Сховати. А хто не встиг, того я заморожу. Ну що, почнемо? Так! Заморожу, заморожу я вам носики! Які швидкі! Що, усі встигли? І ти встиг! Нікого я не заморожу. Так. А зараз заморожу, заморожу я вам гуски! Хто не встиг заморозити? Сховатися! Іди сховатися! Всі сховалися! Що ж таке? Заморозив я вам щічки! Всі сховалися! Ну ти диви, які щічки! Ну давайте подивимося! Зараз заморозив я вам ручки! Наставляти не можу. Від мене ховайтесь, молодці просто, малята. Так, сідайте. Так, дідусь, наші дітки і спритні, і розумні, і маші, і без себе.
веселі. Дід Мороз з вами танцював? Танцював. Так. Ну, тепер прийшов час і подаруночки вам роздати. Так, а де це мій мішок? Знову кудись втік. Нічого, зараз ми його попукаємо. Тари-бари, тари-бари, мій мішок з'явився в залі. Немає. Десь він зник. Зараз, дітки, я піду його, швидесенько найду. Так. Де ж мій мішок? Я вже зовсім зачекався. Ось пішов і прогулявся. Скажіть мені правду, невже я більше не потрібен ні де і нікому? Ми тебе на свята чекали, Мішо. Так, чекали, так, подарунків. Чекали, дітки? За тобою мороз пішов. Я тебе... Ось цей мішочок, де? Ти тут, так? Треба його десь заховати. Ой, та який вам не поратись з мішком. Дід Мороз начеклував, щоб мене ніхто не брав. А ну не сперечайся зі мною. Ну тоді я побіг. Куди? Стій! Стій, не відкажи! Іду за дідусем Морозом. Ой, малята! Які важкі мішки ці. Знайшов я подарунки вам. Зараз. Це місце. Зараз усі отримують свої подарунки. Допоможе мені. Всюди. Хай ростуть з вас добрі люди. З Новим роком вас вітаю. Щастя, радощів бажаю. До побачення, малята.